Старість – не радість, навіть для залізних конструкцій. Заіржавілий стовп упав прямо на проїжджу частину проспекта Пушкіна у Дніпрі. Близько 11 години ранку 26 грудня неподалік Красногвардійського РАЦу на проїжджу частину буквально повалився стовп. Нікого з перехожих не травмував, автівки не зачепив. Працівники, що усували наслідки аварійної ситуації, кажуть – причина зрозуміла і розслідування не потребує. Опора просто дуже стара. І таких по місту, кажуть, багато. Ну, взагалі, освітлення і для контактної, для тролейбуса. Ось це, ну, ці провода висіли. Там же стільки не густили. Вийшли, я теж. Розумію. Наверное, ми ще не родились, да? Як вони вже стояли. Як він так нікого не задів? Вообще нікого. І що в нас таких багато стовпів старих? А он следующий. 50%, 70%, може.